Традиційна акція зібрала потребуючих біля храму преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді. Тут роздавали продуктові набори. Ой, я ще не бачила, я тільки взяла. Дякую дуже. Хлібушек. А, це пасочка, мабуть, де? Вермишелька, масочка. Дякую дуже. Звичайно, людям важко в такий час. Дуже вдячна за допомогу. Символічно у Чистий четвер напередодні Великодня людей, які попередньо зареєструвалися для отримання допомоги, порадували пасхальними продуктами. Отримали сьогодні пасочку, кільце ковбаси, олій, і макаронні вироби, і крупи. Також додатково ми роздали ще потребуючим муку, і відповідно, як ви вже знаєте, ці акції не вперше ми проводимо, і дай Бог, плануємо в майбутньому знову проводити такі акції. Проведена до свята Великодня, яке ось незабаром ми будемо всі вшановувати, і користуючись нагодою, хочу привітати усіх парафіян Православної Церкви України з Великодніми святами. Нехай Господь усім нам дарує свій мир. Долучилися до роздачі благодійних святкових пакунків і патрульні поліцейські Закарпаття. Роздавали це вимушено переселеним особам, а також тим, хто цього потребує. Ми вважаємо, що до таких акцій треба долучатися, тому що зараз дуже велике свято до нас іде і дуже багато осіб, які потребують такої допомоги. Вирішено було керівництвом, що ми долучимося до такої акції. От ми сьогодні зараз тут. Такі акції регулярно організовують у храмі, до яких долучаються благодійники та небайдужі закарпатці. Так опікуються нужденними та підтримують їх сім'ї.